Лондонська багатоповерхівка і далі жевріє. Пожежники гасять осередки в різних частинах будівлі. Рятувальники дістались останнього 24-го поверху, однак оглянути все приміщення поки що не вдалося. Десятки людей вважають зниклими безвісти. За офіційними даними, внаслідок пожежі загинуло 12-ро, понад 70 у лікарнях. Без домівок залишилось кількасот мешканців Хмарочоса, їх розмістили в тимчасових притулках. Для них вже зібрали більше як 1 мільйон фунтів допомоги. Насправді сюди приходять люди різних національностей, мусульмани і не тільки, усі хочуть допомогти.